оскільки є розуміння, що винуватцем цієї трагедії є безпосередньо держава Росія. І знову ж таки, ми звертали увагу на тому, що слід розрізняти компенсацію і відшкодування шкоди, оскільки компенсація – це позитивний обов'язок держави. Не треба плутати з обов'язком відшкодувати шкоду. Україна не відшкодовує шкоду, Україна сплачує компенсацію як свій позитивний обов'язок, яка піклується про своїх громадян. А от відшкодування шкоди лежить безпосередньо на її винуватцю. Винуватцем є російська агресія. І відповідно з урахуванням цього, коли ми звертаємося до суду, то ми ставимо відповідачем Російську Федерацію. Щодо суб'єктності, то окремо там по кейсах можна буде подивитися. Ця інформація, я думаю, що вона буде доступна, оскільки ці слайди були. І не буду на цьому зупинятися. А от з приводу, яким чином реалізувати, вже отримане рішення в наших національних судах, то воно йде через призму з одного боку, це легалізація цього рішення в інших юрисдикціях. Тобто, навіщо нам його легалізувати? Якщо ми хочемо компенсувати цю шкоду, то ми маємо за рахунок чогось, має бути джерело покриття цієї шкоди. А джерело покриття цієї шкоди, можливо, знаходиться в Україні, але в Україні немає стільки російських активів, що задовольнити весь обсяг шкоди, який нанесено нашим громадянам. І це, відповідно, спонукає шукати правди за межами України, а саме легалізовувати ці рішення в інших юрисдикціях, там, де знаходяться заморожені активи. А тут уже треба довести причинно-наслідковий зв'язок. Якщо ми хочемо з якогось певного джерела отримати цю шкоду, то ми маємо довести, що власник цього джерела вчинив дії, які спричинили російську агресію. І таким чином, доводячи оці причини-наслідковий зв'язок, ми маємо право відшкодовувати ці активи.